Привіт! Знову дощ, а значить нове відео. Після того, як я випустив відео про свою лагунку з пробігом 430 тисяч, багато людей сказали, що я просто її рекламую. Ні, я її не рекламую. Так вона мені подобається, тому що купувати автомобіль, який тобі не подобається, я не бачу сенсу. Але зараз я хочу поговорити про актуальність лагуни третього покоління у 2023 році. І перше, про що я хочу сказати, що Renault – це не той автомобіль, який купують для статуса. Це не той автомобіль, який купують, щоб ним похизуватися. Знову ж таки, це не про GT, Turbo, RS і так далі. Це просто автомобіль, який точно довезе вас з точки А в точку Б при будь-яких умовах. Я не кажу, що інші автомобілі погані. Якщо в мене була б можливість взяти Mercedes, я би його взяв. Але тільки тоді, якби я мав можливість його обслужити. Один мій знайомий, ще коли можна було придбати собі євробляху, взяв собі Мерседеса за $2000. Але продав його буквально через кілька місяців вже за 1800. Тому що він просто не зміг його повністю обслужити. Що стосується Renault, а саме третьої лагуни, є багато оригінальних запчастин, є багато замінників, є купа розборок. І проблем з запчастинами не має бути. Так само, як і з вартістю обслуговування. Це вже не те Renault, від якого шарахаються на СТО. Вартість заміни, ремонту буде така сама, як і на інших автомобілях. Іноді навіть набагато дешевша. І якщо ми говоримо про актуальність автомобіля, то почнемо з ціни. На початок 2023 року найдешевший автомобіль в Україні коштує від $12 тисяч. Що це може бути? Це може бути Chevrolet, це може бути Kia, це може бути Hyundai, це може бути Citroën, це може бути Шкода. Що в них буде? Це буде 1 або 1,2 літровий двигун. Потужність буде 70-80 кінських сил. Знову ж таки, це буде найменший автомобіль, це буде Б-клас. Якщо ж ми хочемо С-клас, то нам потрібно вже викласти від $20 тисяч. Так, це новий автомобіль, це класно, але є й свої мінуси. Які саме? Як тільки ви виїхали з автосалону, він втратив 10% вартості. Просто через те, що він вже не в салоні. Через рік ви втратите ще 20%. І продати ви його зможете, в принципі, зі знижкою в 30%. Погано це чи ні, я не знаю. Але зараз мало хто купує автомобіль на все життя. Скоріше за все, ви захочете його продати і захочете продати його максимально вигідно. Тому, як на мене, набагато цікавіше купувати автомобілі, які вже проїздили деякий час, і продати їх так, щоб вони не втратили свою ліквідність. Що я маю на увазі? Якщо ви зараз придбаєте собі Lanos за $2000, через рік він так само буде коштувати $2000. Якщо зараз ви придбаєте лагуну третього покоління за $8000, через рік, скоріш за все, вона так само буде коштувати $8000, якщо вона буде в тому ж самому стані. Тому, з точки зору ліквідності, купувати лагуну 3 набагато краще, ніж новий автомобіль. Що у нас по конкурентах? Я зайшов на перший сайт, і він мені показав 3 конкурента, а саме Mazda 6, Toyota Camry і Шкода Superb. Якщо брати Mazda 6, продається вона від $7,5 тисяч, така, щоб більш-менш нормально можна було поїхати подивитися, нам потрібно мати $11 тисяч. Toyota Camry продається мінімум по $11 тисяч, така, щоб більш-менш нормальна, від $16 тисяч. І Шкода Superb. Так само продається вона від $7,5 тисяч, щоб знайти щось більш-менш достойне, потрібно мати $13 тисяч. Тут лагуна у нас попереду, бо вона продається від 5 до $12 тисяч. Що стосується Mazda 6, непоганий автомобіль, але вартість обслуговування трохи вища і корозія починається набагато раніше. По Toyota Corolla знайти живу зараз вже досить важко, і нормальний автомобіль буде коштувати досить дорого. Ну і що стосується Шкоди Superb. Я взагалі не люблю Шкоду. Не через те, що це поганий автомобіль, а просто через те, що вони роблять жлобський салон. Що я маю на увазі? Вони спочатку все ставлять на Audi, через рік це все переходить на Volkswagen, і десь через 2-3 роки це все переходить на Шкоду.
Так, сам автомобіль непоганий, але салон мені не подобається. Чекаю хейтерів в коментах. Що у нас є в Лагуні 3 з того, що ми будемо мати в новому бюджетному автомобілі? Перше, що ми бачимо, мультируль. Зараз цим вже нікого не здивуєш. Далі, клімат-контроль. В бюджетному автомобілі його не буде. Тут він двохдіапазонний. Так само заднім пасажирам дістанеться нормальне повітря. Нормальний підлокотник, який відкривається, в який можна покласти багато чого. В новому автомобілі він буде знову ж таки за доплату. В нас немає парасольки, як це буде у Шкода Фабії. Вони це, я так розумію, взяли з Rolls-Royce, але нічого, поїздить в багажнику. Що маємо ще? Мультимедійна система. У нас підключається Bluetooth. Можемо спокійно розмовляти по телефону на гучному зв'язку. Так, у нас немає Apple CarPlay, але нічого. Так само нікого вже не здивуєш бортовим комп'ютером, який у нас вже є. Складання дзеркал, електрорегулювання дзеркал, ніяких весел. Далі у нас іде круїз-контроль. Якби була більш дорога комплектація, тут би стояв ще блок управління навігацією, і тут би у нас стояв екранчик трохи більший. Що може бути ще? Також може бути підігрів сидінь, може бути електрорегулювання сидінь. Дуже класна штука – це регулювання сидіння під попереком. Ну і, в принципі, це те, за що потрібно доплатити в новому автомобілі. По музиці. У нас є велика колонка спереду, у нас є 2 твітери, і у нас є по колонці у кожній з дверей. В принципі, звучання мені подобається. Кнопка старт-стоп. Вона в мене була така сама ще у другому Мегані. Я взагалі не розумію, навіщо зараз робити оці от ключі, які ще досить часто виготовляють. По розеткам. У нас є одна розетка в підлокотнику, у нас є одна розетка тут і є розетка у задніх пасажирів. По безпеці. Тут у нас є передні подушка безпеки водія і пасажира, є шторки передні, є шторки задні. В базовій комплектації найдешевших автомобілей тільки передні подушки безпеки. Також є Isofix. Трохи про кліренс. Він тут достатній. Так, це не позашляховик, це не кросовер. Хоча коли я дивився третю лагуну, я звернув свою увагу на Renault Koleos. Але, на жаль, в моєму бюджеті їх не було. Кліренсу достатньо для того, щоб поїхати кудись в ліс, виїхати на невелике бездоріжжя. Кліренсу достатньо для того, щоб не зачепити ані спереду, ані ззаду бордюри. В принципі, для цього тут є і парктронік, який також допомагає цьому. То що ж ми маємо? Ми маємо автомобіль з безліччю функцій, які є на сучасних автомобілях. Єдине, чого тут немає, це системи стабілізації автомобіля в полосі. Все інше у нас є, іноді навіть краще, ніж у бюджетних автомобілях. Ми маємо непогане світло, ми маємо непоганий кузов, ми маємо дуже привабливу ціну. І ми маємо D-клас. Тож, як на мене, цей автомобіль вартий уваги у 2023 році. Дякую за перегляд.